Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами познайомимось ще з однією видатною людиною України. Це Василь Олександрович Сухомлинський. Це видатний український педагог, письменник, поет та заслужений вчитель. Народився в селянській родині, де було 4 дітей, і всі вони стали педагогами. Читати та любити книги його навчав дід Омелян, в якого була надзвичайно велика бібліотека. В 17 років став вчителем заочної школи недалеко від рідного села, де працює викладачем української мови та літератури. Мав неабияку силу волі відрізнятися скромністю, працездатністю та людяністю. Вставав щодня о 4 годині ранку і писав власні твори до 8. Володів кількома іноземними мовами. Написав книгу «Серце віддають дітям», яка перекладена на 30 мов світу і витримала 54 видання. Василь Олександрович Сухомлинський написав дуже багато віршів та оповідань. З одним з них ми сьогодні з вами познайомимось, а його назва «Урятував сонечко». Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунули чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поневоленьки почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало й прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до другого. «Чому ж воно не летить?» – подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. Острівець став усе меншим. Ось він такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг урятувати сонечко. Дітки, давайте уважно розглянемо жука сонечко. Давайте розглянемо будову тіла сонечка. Тіло сонечка складається з голови, очей, черевця, крил. Сонечко має 6 ніжок. Раніше, давним-давно, жучка сонечко називали Божою корівкою. Але знаєте чому? Тому що жук маленький і, здається, зовсім не шкідливим. На руці він біжить не поспішаючи. Але тільки доторкнутися до нього легенько, то із ніжок виділяється помаранчева рідина, тобто молочко, як кажуть в народі. Ось чому корівка. Птиці або ящерки, які захочуть зловити жучка, а це молочко одразу перебиває апетит, адже воно гірке і погано пахне. Адже жучок заздалегідь попереджає всіх своїм забарвленням. Не чіпай мене, я отруйний. Дітки, я сьогодні пропоную вам зробити сонечко. Але спочатку давайте підготуємо свої пальчики до роботи. Прилетіло сонечко на мою долоньку. Крильця червоненькі, точечки чорненькі. По всіх пальцях походили, з мізинчика полетіли. Будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Для роботи нам потрібно заготовки з червоного кольорового паперу, це 4
4 кружечки. 1 кружечок чорного кольору, у мене фіолетовий. 2 кружечки це буде очі білого кольору, клей та фломастер. 3 кружечки червоного кольору ми згинаємо навпіл та приклеїмо між собою бічною стороною. 1 кружечок приклеїмо донизу. Також приклеїмо чорний кружечок, це буде голова нашого сонечка, очі приклеїмо і чорним фломастером малюємо крапочки на крильцях та очі. Ось такі гарні жучки-сонечко у нас вийшли. Дітки, я пропоную вам теж зробити таких жучків. І буду дуже чекати фото або відео вашої роботи. Дітки, давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні з вами розмовляли. Про Василя Олександровича Сухомлинського. А скажіть, будь ласка, хто такий Василь Олександрович Сухомлинський? Так, це український вчитель, педагог, письменник та поет. Молодці, дітки! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як звали хлопчика в оповіданні? Правильно, Василько. А скажіть, кого врятував Василько? Правильно, жучка Сонечко. Які ви розумнички, все вірно запам'ятали. А на сьогодні, дітки, до побачення. Гарного вам дня. Бувайте!